Ільниця, ціла територія села знаходиться на залежах бурого вугілля. Ще до війни, при мадярах добували буре вугілля. А це провалля, це почалося років так, що вже більш як замітно великі провали, років 7-8 тому назад. Тепер подивіться, я кажу. Попросив конюха, щоб він провіз навіз на ділянку. Першу ходку ми зробили, хорошо. Друга ходка, так вийшло, що телега залишилася у ямі, а коні випригнули. В общем, така яма десь 4,5 на 5 метрів глибину вийшло. Трещини вся дійдуть, то, що тут йде завал, ціла вулиця сплошна. Якщо не наша общими силами зроблений водопровід, тут води ніде немає, шахта все забрала, шахта нічого не компенсує. Це все попадало. Писали іще до Тимошенка, Юлії Володимировні, в той час, коли була прем'єром, і в область, і до наших депутатів, до кого не зверталися. Обіцяли, що буде зроблено якесь таке управління. Тимошенко Юлія Володимировна тоді віддала відповідь, що буде зробитися в Закарпаттю. У нас проблема і з Солотином, і так далі, що у нас проблема в Закарпатті багато з таким. Ну, то, яке було на бумазі, а на самому ділі нічого не сталося, нічого не зробилося.